Вам виповнилось 18 років, ви маєте паспорт України та, як виявляється, не маєте права голосу на виборах. З такими реаліями можуть зіткнутися чимало українців вже в найближчий час. А все через зміни в законодавстві. До 2016 року дані про 18-річних подавала Державна міграційна служба. Нині таким обліком опікується територіальний реєстр, але лише тих осіб, які прийшли до них. Тож виходить, наявність ID-картки – не гарантія того, що ви потрапили до списку виборців. Люди, які в 16 або в 14 років отримують паспорти, реєструють місце перебування або реєстрації постійного місця проживання, і вони можуть десь по путі до державного реєстру виборців зникнути. Немає єдиного органу влади, який би надавав інформацію про цих людей. І це неприпустимо, кажуть у відділі Держреєстру виборців. Адже в найближчі 2 роки українцям доведеться визначатись тричі – на виборах президента, Верховної Ради та чергових місцевих. Та й закон передбачає, якщо за 5 днів до волевиявлення ви не підтвердили місце проживання, до списку виборців уже не потрапите. Більше того, це ставить під питання результат голосування. Скажуть, ага, ваші списки не попало десь там приблизно 200, 300, 400, 500 тисяч потенційних виборців. А можливо, ця сума буде якраз різниця між переможцем і переможеним. На додачу, ще й зайва напруга на самій дільниці, адже члени комісії нічого вдіяти не зможуть. А про нерви і розчарування виборця годі й говорити. Тож, аби уникнути таких проблем, варто взяти паспорт, прийти та зареєструватись. Ті, хто отримав ID-картку, звернулися до нашого територіального реєстру, Департамент адміністративних послуг, зареєструвати своє місце проживання в місті Вінниці. В такому випадку, коли їм виповнюється вже 18 років, відповідно територіальний реєстр подає нам всі відповідні дані і відповідно ці 18-літні люди потраплять до списку виборців в день голосування. Нести дані про виборця може не лише він сам, а й його рідня. Що ж до студентів із інших міст, якщо вони проживають у гуртожитках, то хвилюватись не варто. Всю інформацію про них надає навчальний заклад. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».